Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Мафін шукає скарб. Енн Хогарт. Був чудовий весняний день, і ослик Мафін весело бігав по саду, шукав, чим би йому зайнятися. Він уже переміряв усі свої парадні збруйки і попони, з'їв сніданок, подивився, як на грядках росте морква, і тепер мріяв про те, щоб сталося якесь диво. І диво сталося. Вітер несподівано приніс звідкілясь зім'ятий аркушик паперу. Аркуш вдарив Мафіна прямісінько в лоб і застряг між вухами. Мафін зняв його, обережно розгорнув і став розглядати. Спочатку з одного боку, потім з іншого. Тут він раптом помітив, що від хвилювання вже давно не дихає, і видихнув з такою силою, наче він не ослик, а паровоз. Оце штука! Та це ж скарб! Закопаний скарб! А це план до того місця, де він закопаний. Мафін сів і знову втупився у папірець. «Еге, зрозуміло», – вигукнув він. «Скарб захований під великим дубом. Зараз же побіжу і викопаю його». Але цієї миті за спиною Мафіна пролунав важкий подих. Ослик швидко обернувся і побачив пінгвіна Перегрина, який теж пильно розглядав план. «Ого, скарб!» – прошепотів Перегрин. «Усе ясно, немає сумніву. Це карта Південного полюса. Скарб зарито там. Візьму-но я лижі, сокиру для льоду і в дорогу». «Карта Південного полюса?» – повторив подумки Мафін. «Південного полюса? Навряд чи. Я все ж таки гадаю, що скарб закопано під дубом. Ану ж бо я ще раз гляну на план». Перегрин узявся розглядати карту крізь збільшувальне скло, а Мафін ліг на живіт і витягнув морду. Він вважав, що лежачи краще розглядати карту. «Дуб», – прошепотів Мафін. «Південний полюс», – пробурмотів Перегрин. Раптом чиясь тінь лягла на карту. Це підійшов хлопчик Воллі. «Та це ж штат Луїзіана в Америці!» – вигукнув він. «Я там народився! Негайно ж складаю речі і їду по скарб. Цікаво тільки, як туди краще дістатися». Усі троє знову втупилися в карту. «Луїзіана!» – радів Воллі. «Південний полюс!» – бурмотів Перегрин. «Дуб!» – шепотів Мафін. Раптом усі троє підскочили на місці, тому що ззаду них захрустіли камінці. Це з'явився страус Освальд. Витягнувши довгу шию, він подивився на карту і усміхнувся. «Звичайно, це Африка», – сказав він. «Я колись жив там. Негайно вирушаю в дорогу. Тільки спочатку треба гарненько запам'ятати карту». «Це Луїзіана», – вигукнув Воллі. «Ні, Південний полюс», – заперечив Перегрин. «Дуб, дуб», – наполягав Мафін. «Африка», – шепотів Освальд. «Ось що», – сказав він. «Я забираю карту із собою».
Він витягнув шию і схопив дзьобом папірець. Цієї ж миті Воллі вчепився в нього своєю коричневою рукою. Перегрин наступив на куточок карти перетинчастою лапою, а в інший її кут вчепився зубами Мафін. Як раптом де не взялося, ляскаючи вухами і метляючи хвостом, примчало цуценя Пітер. «Дякую, Мафіне, дякую, Освальде, дякую, Воллі і Перегрине!» – вигукнув він, відсапуючись від швидкого бігу. Усі від подиву забули про карту. «За що дякую?» – запитав Мафін. «Та за те, що ви знайшли мій папірець», – сказав Пітер. «Він вилетів у мене з рота, і я вже вирішив, що він пропав». «Твій папірець?» – буркнув Перегрин. «А вже ж! А мені б дуже не хотілося, щоб він загубився, адже без нього мені не знайти мій скарб». «Який скарб?» – вигукнули разом Мафін, Освальд, Воллі і Перегрин. «Хіба ви не зрозуміли, що тут намальовано? Ось доріжка нашого саду, ось кущі, а ось клумба. А це те місце, де я зарив мою найулюбленішу кісточку». І Пітер побіг геть, дбайливо тримаючи в зубах клаптик паперу. «Кістка!» – простогнав Мафін. «Клумба!» – зітхнув Освальд. «Кущі!» – пробурчав Перегрин. «А ми не зрозуміли!» – прошепотів Воллі. І всі четверо, вбиті горем, пішли додому. Але вони швидко втішилися, побачивши, що на них чекає чай із солодким печивом. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.